Вітаю! Мене звати Андрій Яковлєв. Я експерт РЦПЛ, адвокат, керуючий партнер АО «Амбрела». А я Катерина Рашевська, експертка РЦПЛ. Сьогодні ми поговоримо про національні механізми притягнення до відповідальності за вчинення міжнародних злочинів. Які їх загальні характеристики? Що таке злочин агресії? А що злочин геноциду? Згадаємо і про поняття, яке часто можна зустріти у звітах міжнародних організацій – порушення звичаїв війни. Важливо розуміти, що притягнення до кримінальної відповідальності за найтяжчі міжнародні злочини можливе не лише через міжнародні органи, а й у рамках національних правових систем. Більше того, саме на національні правові системи лягає основний тягар цієї роботи, тоді як міжнародні органи виконують допоміжну функцію. Наприклад, у випадках кримінального переслідування вищих посадових осіб з-поміж військового або політичного керівництва. Робота національних правових систем з переслідування за найтяжчі міжнародні злочини обумовлена відповідними обов'язками держав на базі міжнародних договорів. Так, Женевськими конвенціями 1949 року передбачений обов'язок надавати чинності будь-якому закону, необхідному для дієвого покарання осіб, які вчиняють або наказують іншим учинити порушення цих конвенцій, а також обов'язок здійснювати розшук та переслідування осіб, винних у серйозних порушеннях цих конвенцій. Стаття 5 Конвенції ООН про попередження злочину геноциду та покарання за нього передбачає обов'язок її учасників здійснювати законодавчі заходи, спрямовані на ефективне покарання осіб, винних у злочинах геноциду. Українське кримінальне законодавство має окремі склади міжнародних злочинів та закріплені у Кримінальному кодексі України злочин агресії, а також геноциду. В цілому, воно ще є далеким від належного узгодження з міжнародними стандартами. Зокрема, в українському кримінальному законі взагалі відсутнє поняття «злочини проти людяності» і, як наслідок, кримінальна відповідальність за них. До того ж, увесь масив різноманітних та складних воєнних злочинів зводиться лише до однієї статті 438 Кримінального кодексу України, яка конкретизує склади воєнних злочинів. Розглянемо детальніше явище злочини агресії. Стаття 437 зазначає, що за планування, підготовку або розв'язування агресивної війни чи воєнного конфлікту, а також участь у змові, що спрямована на вчинення таких дій, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. За ведення агресивної війни або агресивних воєнних дій – позбавлення волі на строк до 15 років. За цією нормою передбачена відповідальність не лише за акт агресії, а й ведення агресивної війни. Разом з тим, означену правову норму не можна називати вдалою. Позаяк, за міжнародним законодавством, злочин агресії вчинюється особою, яка здатна фізично здійснювати контроль або керівництво політичними чи військовими діями держави, якщо її серйозність, масштаб є грубим порушенням статуту ООН. Спроби привести національну норму щодо злочину агресії до міжнародної тривають і донині. Тепер перейдемо до злочину геноциду, який прописано у Кримінальному кодексі України. Стаття 442 визначає геноцид як діяння, умисно вчинене з метою повного або часткового знищення будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи, шляхом позбавлення життя членів такої групи чи заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень. Сюди також включено створення для групи життєвих умов, розрахованих на повне чи часткове її фізичне знищення, скорочення дітонародження чи запобігання йому в такій групі, або шляхом насильницької передачі дітей з однієї групи в іншу. Такі дії караються позбавленням волі на строк до 15 років або довічним позбавленням волі, публічні заклики до геноциду, а також виготовлення матеріалів із закликами до геноциду з метою їхнього розповсюдження карається арештом на строк до 6 місяців або позбавленням волі на строк до 5 років. Означене визначення схоже на норму Римського статуту, що визначає геноцид як будь-яке з таких діянь,
яке вчинено з наміром знищити будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку, шляхом вбивства членів такої групи, заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу, умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її до фізичного знищення, впровадження заходів, спрямованих на запобігання дітонародженню всередині такої групи, насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи. Як бачимо, Римський статут передбачає склад злочину геноциду за намір його вчинення. Водночас чинна редакція Кримінального кодексу України криміналізує публічні заклики до геноциду, а також виготовлення матеріалів із закликами до геноциду з метою їхнього розповсюдження. Поговоримо про воєнні злочини та порушення законів та звичаїв війни. Український кримінальний кодекс не містить визначення воєнні злочини. Відсутня у нас і кодифікація воєнних злочинів, як у Римському статуті. Проте ми маємо достатньо складну конструкцію статті 438 Кримінального кодексу України, яка охоплює всі склади воєнних злочинів за допомогою відсилання до поняття «закони та звичаї війни», яке фактично являє собою весь складний та розгалуджений корпус міжнародного гуманітарного права. Окрема стаття 438 Кримінального кодексу України містить такі поіменовані склади воєнних злочинів, як жорстоке поводження з військовополоненими або й цивільним населенням, вигнання цивільного населення для примусових робіт, розграбування національних цінностей на окупованих територіях, застосування засобів ведення війни, заборонених міжнародним правом. Універсальність статті 438 Кримінального кодексу України додає відсилання до інших порушень законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також віддання наказу про вчинення таких дій. Така конструкція норми є вельми складною для слідчих, прокурорів, суддів, оскільки створює необхідність не просто порівняти фактичні обставини з юридичною нормою, а й здійснювати глибокий аналіз міжнародних конвенцій та звичаєвих норм. Це створює додаткове навантаження на правоохоронну судові системи, водночас підвищує ризики помилок при кваліфікації діянь як воєнних злочинів. Крім того, існує невідповідність між визначенням злочину агресії у міжнародному праві та кримінальному праві України. Станом на серпень 2022 року на підписі у президента України знаходиться проект закону про внесення змін до законодавчих актів щодо імплементації норм міжнародного кримінального та міжнародного гуманітарного права. Прийняття цього закону дозволить досягти наступних важливих цілей. Гармонізувати українське законодавство з міжнародним правом, що значно полегшить роботу національних правоохоронних органів під час національних розслідувань та на виконання принципу комплементарності МКС. Полегшить співпрацю з МКС та іншими державами у сфері переслідування за міжнародні злочини. Встановить у національному праві поняття «злочини проти людяності» та кримінальну відповідальність за них. Приведе у відповідність до міжнародного права визначення злочину агресії. Дозволить здійснювати переслідування командирів за злочини, вчинені їхніми підлеглими. Надасть можливість переслідувати на території України за найтяжчі міжнародні злочини, вчинені навіть за її межами, на підставі принципу універсальної юрисдикції. А зазначений закон ще не підписаний, містить окремі статті: воєнні злочини проти особи, воєнні злочини проти власності, воєнні злочини, що полягають у застосуванні заборонених методів ведення війни, воєнні злочини, що полягають у застосуванні заборонених засобів ведення війни, воєнні злочини проти гуманітарних операцій та використання відповідних символів, воєнні злочини проти культурних цінностей, що перебувають під захистом міжнародного гуманітарного права. Важко знайти пояснення, чому у нас, України, яка воює, відсутній гармонізований з міжнародним гуманітарним правом законодавчий інструментарій для розслідування воєнних злочинів. Насамкінець відзначу, що для розгляду в українських судах обвинувачень у вчиненні міжнародних злочинів, що пред'явлені російським військовополоненим, потрібно внести зміни до Кримінального процесуального кодексу України, де передбачити дозвіл судити особу зі складу Збройних сил держави, що тримає у полоні, за такий самий злочин, що, як стверджується, був скоєний військовополоненим. Тобто,
потрібно виконати вимоги Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, так звана Третя Женевська конвенція, де і передбачено, що для засудження військовополоненого Національний суд повинен мати дозвіл. Наразі такий дозвіл відсутній. У наступному відео, яке стане останньою лекцією цього курсу, ми розповімо вам про відшкодування збитків, завданих збройним конфліктам.